Друзі, добрий вечір. 24 серпня. Ми ще раз хочемо здрастю привітати вас з Днем Незалежності. Ми вас вітаємо. Слава Україні! Слава нашим героям! Вічна пам'ять загиблим. Також, друзі, ми хотіли би вам показати свій патріотичний лук. Ми вийшли на вечірню прогулянку. Я в вишиванці, а Растюня теж в новій вишиванці. Растя з нами не йде, тому що вона дуже втомлена. Вона сьогодні багато на морі пірнала, купалася, ловила рачки в міні, гавкала. Да, Растюнечка? Тому вона йде зараз додому відпочивати, але трошки ми пройдемо, щоб на Растюньку подивилися люди. Ну, тобто себе показати і вам засняти. Подивіться, яка у Расті нова вишиванка. Ну, капелюк ви побачили новий, а вишиваночка яка. Тут ціла картина. Це наша глядачка Лена. Має такі золоті руки, що вона нам зв'язала і першу ту вишиванку, і ось другу. Подивіться, яка краса. Тут квіти, сонце, поля пшениці. Добрий вечір! З Днем Незалежності! Слава Україні! Слава! Привіт, Растя! Ми твої поклонники! Супер! Я поцілую! Ми розсмотрим, бо у нас баксичі! Супер! Дякую! Дуже раді були вас бачити! Дякую! Вечором. І вам! Бачите, ми зустріли наших глядачів. Боже мій, Растюнечка! Вчора, друзі, хтось написав, всім сподобався Растін лук, що ми так вийшли з Растю, святкували День державного прапора, одягнули вишиваночки і пішли святкувати. Та Растін, дуже Растюнечка, такі оченятечки. Але хтось один чи дві людини написали, що це занадто, собаки, вишиванка і таке інше. Ну, по-перше, друзі, я через Растю показую свою позицію, удваюю її. Я за Україну, я дуже вдячна нашим героям, які воюють. І я не те, що я патріот з Україною в серці. І тому, звісно, що я Растя там, що я на неї одягаю, що свою позицію я удваюваю в Расті. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що зараз, особливо під час війни, це що ми повинні одягатися так завжди. В державні свята, такі як сьогодні, коли День Незалежності, да, об'єднуватися і показувати всьому світу, особливо коли йде війна, показувати свою позицію. Можливо, хтось навіть страшний, ви ж не знаєте, хто нас дивиться взагалі, подивиться якесь там моє відео чи якихось блогерів і скаже, так а чого ж ми підтримуємо цю війну? Вони ж проти. Подивіться, вона показує Одесу, вони всі вийшли, всі вишиванки, всі кричать «Слава Україні!», всі за Україну, а ми йдемо когось визволяти. Кого? Може це хоч одну людину заставить замислитися? Ми повинні підтримувати свою країну, свою батьківщину. Розумієте, ані ще дорікати, ти ще собаки одягну. Це по-перше. По-друге, якби Растя, можливо, для когось із дітей вона, ну, для них, для дітей, наприклад, більш понятен спілкування з Расті. Ну, якусь тему можна до дітей, як ми вчимо дітей? Вони, що бачать навколо, те вони і впитують. І щось для них проще впитати через те, що їм зрозуміло. Їм легше гратися з тваринками. Вони на неї дивляться в телевізорі на Растю і сприймають її як свою подружку, як свого, ну, розумієте? І через Растю їм доноситься те, що Растя любить Україну, Растя одягнулася патріотично, і я одягнуся патріотично. Це ж все виховання, що діти бачать навколо, то вони і впитують це. Розумієте? Якщо я буду показувати, що я палкою б'ю собак, то ті, хто діти мене дивляться, вони будуть робити те ж саме. Діти вчаться. Беруть свої знання з навколишнього середовища. Тому Растя в вишиванці. І ми дякуємо Леночці, що вона нам зробила таку красу. Друзі, зараз ми вам хочемо представити вашій увазі наші сьогоднішні походеньки. Тут дуже багато музики, ми зараз знаходимося біля театру і записуємо вам цей вступ. Перед нашими морськими походеньками ми з Растєю зараз вимкнемо звук, який є навколо у цих всіх вуличних музикантів. Пройдемося, включимо свою музику, пройдемося тут біля фонтанчику, щоб ви на нас подивилися, як ми виглядаємо в движенні,
Да, Ростюня? І як ми з нею красиво йдемо, такі дві патріотки. Далі ви побачите наші морські походеньки сьогодні. Ну і на цьому все. Вам приємного перегляду. Ще раз слава Україні. До зустрічі. Пока-пока. Ой-ой-ой, друзі, почекайте. Вибачте. ПС. Вчора у одного з наших героїв-захисників було день народження. Його мама, наша глядачка, попросила, щоб ми його привітали. Ім'я не називають, тому що герой не називає своє ім'я. Але ми вітаємо його з днем народження. Бажаємо йому, Растінка, що ми бажаємо? Ми бажаємо миру і бажаємо, щоб він повернувся скоріше додому, живим і здоровим. Ми всі герої. Тебе дуже-дуже чекаємо. А ще ми тобі дуже вдячні за захист, за те, що ми можемо так гуляти, бачите, це сонце, це море, але зараз не до сліз. Просто ми тобі дякуємо і вітаємо. Вітаємо! Все, друзі, пока-пока. Вихід за сьогодні. Зараз я вам покажу, з ким я тут. Ми на ланжероні. Растя, мій батько і моя сестра Тетяна, яка приїхала з Києва. А що мене змусило включити камеру саме на цьому місці, це черга в дельфінарій Немо. Подивіться на цю чергу. І ось так виглядає ланжерон 24 серпня 2024 року. Растюня, привіт! Всім привіт! Танюша, добрий день! Чому ти одна? Де Соня? Де моя улюблена племінниця? Соня вже навчається і не до розваг. Ого, оце новини дня. Соня на навчанні. Ми з нею сьогодні спілкувалися, да, гульки закінчилися. Да, ми сміємося, Соня подивиться це відео і скаже, от, нормально. Оце родичі, да, які знущаються. Так, дивимось, хочу нажратися в хлам, бачите? Нормально, відповідно. Хочу доїхати домой. І ми йдемо за сонцем, не видно буде картинки. Ну да, зараз нам сонце. Друзі, у вас таке бувало, що ви зустрічали схід сонця, залишаєте свою стілечку, свій рушничок, свій, я не знаю, сачок, чи він є там, чи ні, але я все залишила і пішла. Зараз я прийшла, спустя 3 години, і все на місці. Тож ми забираємо свої речі і уходимо, не знаю.
Друзі, на Ланжероні дуже-дуже багато людей. Ми йдемо далі, забрали свою підстілку, рушник, саме головне сачок, і ми йдемо далі, тому що тут, ну, немає місця, ви бачите. Йдемо там, де ми були минулого разу. Ланжерон, але тільки друга половина. Друзі, що по погоді? Вода дуже тепла, дуже чиста, але трохи є вітер. Це така ситуація, коли в воді тепліше, ніж на свіжому повітрі. Зрозуміли? А я казала це зранку. А мені батьки кажуть, та ні, сьогодні буде 31. Ми вже на пірсі і вже ловимо рачки. Я вже зловила 3 чи 5. Ну що, є щось? Не знаю, я не знаю, хто це. Не бійся, не бійся. А, рачка, рачка. Тихо. А, не їлею. Я сам візьму. Не треба, ми візьмемо. Ми візьмемо. Коліга, розкажіть про ваш улов. Щось є? Немає? Жодної? Жодної. Коліга нічого не зловив. Таня, ти лідіруєш поки. Є ще. Давай, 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 достаємо. Все. Таня вже ловить не гірше, ніж я. Бачите, люди на хвилярізі, отам ловлять міді, скрябають. На хвилярізі ще є міді, особливо туди далі, чим далі йде, тим більше міді. Але там треба пірнати, щоб їх дістати. Так просто ви не дістанете. Зараз я піду купатися тут, подивлюся, як тут на пірсі. Таня, коли минулого разу ти приїжджала, я тобі трохи міді так пошкрябала, і ми їх зварили з солью. Сподобалось тобі? Так, да, дуже сподобалось. Такі свіженькі, прям так, да, мені таке подобалось. То, що я вам рекомендувала, в соленій воді 2 хвилинки чи 1 хвилинку, поки вони відкриються, і все. Потім дістаєте і як насіння лускаєте. А де ми рачки складаємо? В мою термочашку. Мене вже питають, що я знімаю. Я кажу, що... Таня, мене вже питають, що я знімаю. Бичок відпускаю. Вони ще маленькі. Так, маленька рибка. Я кажу, що знімаю майстер-клас по ловлі рачки. А можна це гладити? Ваше так? Так, да, гладити. А як? Розтяжка. О, розтяжка. Такий мінімум. Дякую. Настя зрозуміла, що я буду пірнати, бо я вже роздягнулася. Роздягнулася, перелазь знімаю. Господи, вже мені надоїли. І так все надо. І так можна. Підтолкнути надо так все. Тимо, давай з цієї сторони. Ну, нашу камера там стоїть. Так, після далі сидимо. А, далі? Собаку підкинути? А, ні, я там біду впереді вас. Я не боюся. Ні, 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 дякую. Стопай, тобі я вже там активно викинути. Кидай. Так, ніхто не п'є. Я не беру.
А тут же водичка не дуже чиста. А там, де ми ловили і пірнали, то скажи, яка була. Отам на кінці пірса. Класно все. Повертаємось з Соловом. Зараз прийдемо, будемо розповідати, як що було. Таня, подивись, яка мілкота. Так не було ж такого раніше. Ну, я маю на увазі не сьогодні, а вчора, позавчора, тиждень там. Ну, дивіться, ви пам'ятаєте, щоб тут було так мілко? Я ні. Таня пішла як Міронов. Таня, ти вже як Міронов пішла. Сачок, носачок труси і пішла. І пішла по косі. Куди вона пішла, я не знаю. Ми ще йдемо до папи. Принесли трошки міді. І подивися, скільки ми рачків наловили. І зараз я тобі розкажу. Я поплила за мідіями, а Таня залишилася. А так, що, так, да, папа. Я поплила за мідіями. Чого? Нема? Таня каже, що половину чашки. Є? Папа, я баб... Надо сливать воду, ты что? Наоборот, надо набрать. Дай ты мне рассказать это все. Так давай тебе. Рассказать тебе? Давай. Я поплыла за мидиями, да, и зустріла знакомого с Херсона. Он мне помог наловить трошки мидии, поковырять. Таня в цей момент зустріла незнайомого з Києва, і він їй допоміг зловити оці рачки. От як таке може бути? А це є. Начебто ніяк, а це є. І ми з Соловом вернулися. А тот, що Таня допомагав, він питає, а ну, типу, навіщо ви ловите? А Таня каже, а як ти сказала? Як ти сказав, що типу, цікаво, коли сама щось зловила, щось таке, сама дала йому сачок, він ловить і спрашують, навіщо вони вам? Вона говорить, ну цікаво, коли сама зловиш. Так що ми вже голодні не будемо. Все. Рибалка вдалася, що сказати. Настя теж зустріла, друга, які накормили її кашу. А, да. Растя їла якусь кашу. А де ж моя Растінька? Де мій гугусик мій? Де мій гугусик? Нема Расті. Кукусички. Друзі, подивіться на Растю. Вона знову повернулася до цих прекрасних пані з ковбасою. При тому, що дівчата, які гралися з нею м'ячем, робили їй масаж. Вона їх кинула і пішла до цих паняночок з ковбаскою. Дівчата до неї прийшли і кажуть, ти ж наша подруга, повертайся до нас. І що зробила Растя? А Растя почала на них гавкати. Зрозуміли ви, яка вона подруга? Дівчата підійшли і кажуть, ми ж з тобою гралися, робили тобі масаж. Ми ж дружимо з тобою, повернись до нас. А Растя... обгавкала, облаяла і все. От вам і Растя. А ви давайте знов говоріть їй компліменти, милуйтеся їй. Угу. Зрозуміли? Все. Дівчата вже не потрібні. Все. А дівчата вже не потрібні.
Це при тому, що дівчата кажуть, ми кожен день приносили ковбаску, сьогодні перший день не взяли. Я кажу, ну все, ось так ви втрачаєте друзів найкраще. Пам'ять треба тренувати, не забувати. Собі записати ковбаса і все, і три знака восклицательні. І кожен день прокидаєшся, дивишся на татки, ковбаса. Береш ковбаску і йдеш на море. Тому що бувають такі подруги, які, ви бачите, без ковбаси знаходять собі інших друзів. Все. Два зайця. Масаж і надія на ковбасу. Не дають, але можна почекати і може щось воно і висвітлиться. А йти великі. Ростюня вже знайшла нові годувальники. Та, Ростя? Так головне, що я йду по узбережжю, де Ростя немає. Вона взагалі не думає, що вона може загубитися чи що. Все, дякуємо і пішли, Ростюня, дякуємо. Друзі, Ланжерон – це та частина, де я зустрічала схід сонця. І ми тільки що почали рухатися в бік дому, у нас же сьогодні ще вечірня прогулянка, ну ви зрозуміли, коли Таня приїжджає, то ми гуляємо і вдень, і вночі, да? То я кажу Тані і папі, що я ж хочу засняти двіж на Ланжероні, скільки людей і що там взагалі коїться. Вони кажуть, ну ми підемо по верху, я кажу, забирайте Растю з собою. І що ви думаєте, Растя побігла за мною, все, не захотіла, бігла, аж виривалася від них. Моя Ростюнечка. Ну, чесно сказати, я думала, що вона біжить за мною, що я їй потрібна. Але я зрозуміла, що для неї це ще один привід знайти якусь їжу. І вона її знайшла. Ну, ви тільки що бачили. Знайшла добрих людей, її знов пригостили м'ясом. Так що Растя, вона все робить на свою користь. Вона просто так нічого не робить. Растя, Растя, ну, а на Ланжероні людей, ви бачите, друзі, кількість людей. Я взагалі, от, я не знаю, як так можна відпочивати. Один на одному. Ай-яй-яй. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Показала вам сьогодні ситуацію на Ланжероні. Кількість людей. Людей не зменшується. Ну, напевно, цей максимум ми вже бачили, і ми бачимо, що всі намагаються ще як-то встигнути в останній вагон, да? Літо закінчується, тому хто де проводить вихідні на морі. День сьогодні пройшов спокійно, так, були тривоги і, ну, багатенька тривоги. Ну, як багатенька, ну, я не знаю. Тривоги 3-4. А можливо, і 5 навіть було. Але дякуємо нашим силам ЗСУ за захист. Ніяких поки у нас таких ситуацій, слава Богу, не було. Ще раз дякуємо нашим захисникам. Все, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.